Селам алейкум, хайрлы акшамлар, сайгылы телеканалының телесерджілері Prime программасына сейретесіңіз. Сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалша. Невбеттеке бір саат бұл студияда енімізға қошыла жек мұсафирлерінен біз сонки актуаль меселеріні лаф едежекміз ве сізлерге Русия-Украина женкінің бұл афталық кетішатыны халқыра мейданларда юзберген сонки адеселеріні ве елбеттеке бұл адеселерінің Украинаға тесірлері ақында лаф едежекміз. Сізлерді біздің енімізға дайма қошыла білесіңіз. Сіз YouTube сайфемізге абоне оларақ анда яйын алып барылғаны вақыт кенардан суалеріңізні, фікірлеріңізні, мұзакире етілген меселе бойынша изатларыңызны яза білесіңіз, яда суалеріңіз біле олса, біз оларны жанлы яйында тешриф бұйырған ве бізден бағланған мұсафирлерге сеслендіре білейжекміз. Бұнын üçün есе біздің YouTube сайфемізге абоне олтманыз лязим. Не қадар чоқ инсан біздің YouTube сайфемізге абоне олса, о қадар чоқ дегерлерді біздің япқан хаберлерімізні, япқан Prime программаларымызны ве бұл студияда сеслендірілген базы анализлеріні огренмеге, шытмеге имканына сайып олажақтыр. Емде мұйым бөйле ноқталар сырасында бұл Қырым ве Украина ана қытасы арасында бағының пекетлештірілуі ве жойылмамасы. Бұл біздер үшін қатенде чоқ мұйым. Яғни бойлеже біз екі тарафлы бір месаж береміз Қырымға. Украинаның оны ұнытмағаны ердівер, дайым Қырымны işgalден қортармақ үшін фаалиетлер алып барғаныны. Украина ана қытасына есе Қырым Украина сиялы құветлеріні беклегеніні ве мұжаделе көстергеніні. Ки бұл мұжаделені біз сонки вақытлары шиддетлешкен, сонки вақытлары да фазлалашқан басқалардан көреміз. Рус işgalcilері сонки вақытлары Украинаның япқан салдырылары нәтижесінде Қырымда чоғда созде диверсантлар, созде іште партизанлар, білмейм теракт азырлығында бұлынған инсанларны тұтып, видеокамераларға оларның бұл қабыл етув месажларыны яйынлап, инсанларыны бөле қорқу черчевесіне сығдырмаға ниетленелер ве бұны затен япалар. Білесің, сонки 2-3 авта девамында Рус işgalcilері Қырымда тахминен 15 кишіні диверсия давалары бойынша тұтқаныны ве фарқлы Қырымның көшілерінде, хусусан демир yolларға бөле терактлар азырлағанында қабатлап, базыларына атта екінші дайреден бойле қабатлап, оларға қаршы эсассыз давалар тізелер ве әлбеттеке Рус işgalcilерінің эсас месажы бұл инсанларының кемнен доғры Украина силалы құветтері ве Украина истихбараты или бағлантылары олғаныны сеслендірелер. Айны заманда Қырым татар көңілі аскер табыры Украина силалы құветлерінің артық бір парчасы олған Нуман Челебиджихан адына батальонында иштирак еткенлері үшінде бір чоқ инсанларға басқалар yapmaға девам етек. Хусусан Қырым татар ресурс мерkezінің білдіргеніне көре 2022 сенесі, яғни Русияның Украинаға бойын женг илан еткенінден соңра бұл Нуман Челебиджихан адына батальонда иштирак етув бойынша тахминен 33 даваны Рус işgalci құветшілері әм Қырым сакинлеріне, әм де Херсон вилиетінден хырсызлап Қырымға алып кеткен инсанларға бинайын ача, яғни бойлеже біз көреміз ки Рус işgalcilері бұл Нуман Челебиджихан адына Қырым татар батальонында нақатенде қорқалар ки шымды бұл батальон Женюбей жебеде женклеше ве хусусан Қырымның işgalден қортарылуы üçün андаки бұлынған Қырым татар аскерлері, көңілі Украина аскерлері фаалиетлер алып баралар. Ве бұның яны sıra Украина силялы құветлерінің аважылығы Қырымға да шиддетлі салдырылар керчеклештіре. Сонки бірқач авта içerisinde біз күн ве авта нәтижелеріні Қырымда юз берген бойле салдырыларнен демек көреміз ве бұл хаберлеріні оқуымыз. Мисал olarak Украина истихбарат қызметлерінің белген хаберлеріне көре 12 июнь күні, яғни бүгін Украина силялы құветлері Русияның зенит ракет комплекслеріне бойле бір ұжым керчеклештірді. Малюм алғаны үзре руслар оларны Қырымның шымали ғарби йөнелішлерінде ачалар. Яғни бұл демек ола ки Украина силялы құветлері шымды
Rus hüvvetlerinin bu hava savunma sistemlerini zayıflaştırıp belki de ileride Kerç köprüne bile saldırı gerçekleştirebilecekler. Yani böyle bir ihtimal mevcut. Aynı zamanda bugün biz halkara meseleler etrafında da laf edecekmiz ama bugünkü misafirlerimiz Ukrayna tilinde bizge koşulacak. O sebepten ben de Ukrayna tiline geçmege ve yayınımızga Ukrayna tilinde devam etmege isteyim, saygılı arkadaşlar. Вітаємо в ефірі телеканалу АТР. Ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму «Прайм». Для вас працюю я, Гульсум Халілова. І сьогодні, як зазвичай, ми будемо говорити про ситуацію, про останню ситуацію на території тимчасово окупованого Криму, а також, звичайно, про міжнародну ситуацію і про міжнародну підтримку Україні, бо президент України Володимир Зеленський цими днями здійснює дуже багато зустрічей з представниками західного істеблішменту, і будемо говорити про це, але, як зазвичай, ми починаємо з військового аспекту, тому я б хотіла почати з цієї новини. І сьогодні в ніч на 12 червня Сили оборони України знову атакували російські зенітні ракетні комплекси, які загарбники розгорнули на тимчасово окупованому українському півострові Крим. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України в соцмережах. Там повідомляється, що цього разу завдано групового ракетного удару по одному ворожому зенітно-ракетному дивізіону С-300 неподалік Бельбека, а також двох зенітних ракетних дивізіонах С-400 поблизу Бельбека та Севастополя, а насправді Ахяра. В Генштабі кажуть, що підтверджено влучання в районах цілей. Зокрема, за результатом ураження знищено 2 радари комплексів С-300 та С-400. Щодо третього радару інформація уточнюється. Ці та інші питання ми плануємо обговорити з нашим гостем, який приєднується до нашого ефіру. Це Костянтин Криволап, експерт з питань авіації та військовий експерт. Пане Костянтине, вітаю вас. Сілям алейкум. Дякую, що приєднались до ефіру. Вітаю вас, але тільки я авіаційний експерт, але за військові справи я не берусь, я там не фахівець. Окей, зрозуміло, добре. Щодо ударів Збройних сил України по російським С-300, С-400, що це означає для нас в аспекті російсько-української війни? Наскільки це є дуже таким сильним та ефективним ударом по Збройних силах Російської Федерації, в Криму, зокрема? Я вважаю взагалі, що все те, що ми робимо за нашими кордонами на окупованих територіях українських, є дві стратегічні мети. Це знищення засобів ППО, це саме С-300, С-400, це в Мордовії контейнер, це Армавір, Іорськ, станції Воронеж, це знищення літаків дальньої радіолокаційної розвідки А-50У, які ми там в січні знищували. Це все виконання єдиної стратегічної задачі – це зачистка простору для того, щоб ми потім могли там досить спокійно працювати літаками, які ми отримуємо, нашими безпілотниками, які в нас вже є. Це саме стратегічна задача. Росіяни будуть тягнути ці комплекси. Вони їх вже постягували де тільки можуть. Вже з Камчатки тягнули, вже з Кольського півострова тягнули. Ми їх знищуємо і знищуємо. Це буде такий процес, поки не знищимо. Вони не встигають відновлювати, у них немає вже таких потужностей, щоб вони могли відновити виробництво цих саме радарів. Тому що пускові установки без радарів, вони сліпі. І пускові установки, вони там коштують на порядок менше, ніж радар. Якщо комплекс С-400 там в експортному варіанті поставляється по ціні там за мільярд євро, то в цій ціні більше половина – це саме радар. А все інше там вже генераторна, командний пункт, там центр керування, пускові установки, таке інше. Головне – радар. От 2 радари – це дуже добре. Якщо знищили третій або пошкодили, там не можна так трохи зачепити. Якщо саму антенну частину пошкодив, то це вже до побачення.
Угу. Ну і я так розумію, що привозить це все на територію півострова для російських окупантів все складніше і складніше, особливо якщо дивитися на те, що Сили України вони націлені на Керченський міст та російський, і звичайно, дуже серйозне пошкодження російської Керченської цієї паромної переправи. Є такі повідомлення, що росіяни в якісь конкретні моменти досягали щільності ППО саме по С-300, С-400 вище, ніж біля Москви. Угу. Тому для них оце захист Криму, це там, дійсно, там, я не знаю, що це, діамант в короні чи ще щось, але я вже не пам'ятаю, скільки разів було там в районі Джанкоя, на Перешийку, Тарханкуті, скільки вже в Більбеку набили цього, там під Євпаторією, Саках, там де тільки їх не били, але вони їх все везуть. Вони намагаються все ж таки якимось чином там зачепитися. Але вражають вже не тільки С-300, вражаємо вже і літаки, вражаємо там вже по аеродромам, і атакамси вони ж дістають по всьому півострову. Дійсно, ми помічаємо таку тенденцію, що починаючи з 17 квітня інтенсифікувалися удари Збройних сил України по російським військових об'єктах на території півострова. Дійсно, це сталося з 17 квітня. Ми бачили до цього удари навіть по Чорноморському флоту Російської Федерації. Морські дрони наші дуже активно та дуже так красиво, скажімо, працювали по російським кораблях, але чомусь 17 квітня ми вже почали бачити, як здійснюються такі прям дуже успішні удари по російським об'єктам. Більбеку, Саки, Кезлєв та Ак'яр і так далі. Чи помічаєте ви таку тенденцію? З чим вона, на вашу думку, пов'язана? Чи дійсно це пов'язано з тим, що в нас в руках вже є ці атакамси чи будь-які інші далекобійні ракети? У нас були до цього Storm Shadow і скальпи, але ці ракети, вони не несуть таку касетну частину, як несуть атакамси. От як отримали атакамси, так і почали їм працювати. Все було вже готово, треба було, щоб тільки завести, тільки поставити. Завезли, поставили, поїхали. Все. Тому 17 квітня це скоріше питання логістичне, ніж якесь там політичне, до чого прив'язане. Це просто отримали і поїхали. А мета ж залишається знищувати, знищувати і знищувати. Мені тут, знаєте, цікаво, де ці російські ППО, Ми ж бачили, як російські окупанти, навіть Міністерство Російської Федерації Збройних сил, вони там всі хизувалися своїми найефективнішими системами ППО і так далі. А якщо подивитися на останні удари Збройних сил України, то навіть Міністерство оборони Російської Федерації, вони не наважуються навіть сказати про те, що вони там збили якісь дрони, збили якісь ракети і так далі. Тут дуже цікава річ. Вони ж продали цих комплексів С-300, С-400 досить багато по всьому світу. І навіть Туреччина повелась на це, і Греція повелась на це. Греки там С-300, а Туреччина, пам'ятає, там вже був серйозний конфлікт внутрі НАТО стосовно того, що в саму таємну частину НАТО, тобто систему ППО, заходить якась російська система, яка невідомо, чи буде вона там відстукувати окремі протоколи НАТО, повідомляти в Москву, чи не буде, невідомо. Але це для НАТО був такий червона лінія, через яку вони там не збиралися переступати. І там дуже довго вони там чубились по цьому питанню. А тепер хто купить російську систему С-300 і С-400 або щось подібне? І взагалі росіяни, я так вважаю, пішли тупиковим шляхом розвитку саме систем ППО. Вони почали створювати, приділяти дуже велику увагу захисту від міжконтинентальних балістичних ракет. Це у них функцію виконує система «Купол», так звана, там 10 оцих станцій Воронеж, 3 з яких ми вже знищили з 10. Вони розкидані по всьому кордону, починаючи з півночі, і охоплюють всю територію кордону. Це спостереження за горизонтне, це виявлення всього, що може бути, називається ця система раннього попередження про ракетну атаку.
і вони бачать десь за 4000 кілометрів. Окремо від цієї системи стояв в Мордовії локатор загоризонтний, так званий контейнер. І це разом з ракетами це створювало цей купол. Да? Далі, саме знищення повинно було проходити за допомогою, там, якщо літають крилаті ракети, якщо літає балістична зброя, їх повинні збивати були. Спочатку сподівалися, що це буде С-300, з С-300 зразу зрозуміло, що там нічого не буде. Їх модернізували, модифікували, все одно нічого не буде. Потім вирішили, що буде С-400. І всім в світі продавали С-400 як засіб боротьби з балістичними ракетами. Так. А взагалі всі цій системі захисту крилаті ракети, це ніби так само собою, як кажуть, да? А от балістичні ракети, якщо ти можеш їх збивати, то ти вже виходиш на зовсім інший рівень розвитку, і до тебе зовсім інше відношення. Не всі країни мають системи, які дозволяють збивати балістичні ракети. Я маю на увазі розробки. Тому ті країни, які мають такі розробки, мають такі можливості, вони досить впевнено себе почувають на цих ринках озброєнь. Так. І от виявляється, що я вам навіть скажу, що в мене таке враження, що самі американці не були впевнені, чи зіб'ють атакамси С-400, чи не зіб'ють. Оце перша атака по Джанкові, да, пам'ятаєте? Так. Коли конкретно дуже було. Так от, чому я кажу топіковий напрямок розвитку? Тому що весь світ давним-давно відокремив. Одне питання – це збиття аеродинамічних цілей на кшталт літак, крилата ракета, навіть який-небудь здоровенний БПЛА. Оце одне. А все, що стосується балістики, то це повинно бути кінетичне ураження, так звана технологія «kill to kill». Якщо пам'ятаєте, коли був вражений перший кінжал над Києвом, там прямо в самій головці ракети така дірка була, як нібито ломиком її пробили. Так. І пам'ятаєте, да, цю картину фотографію? Була чудово. Це дійсно в 94-му році вперше в історії американці показали і навіть змогли це зняти, як вони збивають цією ракетою, з цією технологією. Зараз вона трохи там розвилася, там все ж таки хмарку роблять, і невеличку хмарку з дуже таких важких вольфрамових шарів. А взагалі, як збивається, крилата ракета, як збивається, С-300, якщо її поражає, то там велика хмара утворюється. Але цією великою хмарою неможливо зупинити ракету, яка рухається там з швидкістю 2,5-3 числа махи, і має велику кінетичну масу, і вона просто прилітає ці облако, і вона не отримує тих ушкоджень, які можна ушкодити, скажімо, крилату ракету. Так от, росіяни вирішили, що вони будуть балістику збивати саме комплексами С-400, а комплекси С-400 будуть прикривати панцирі. Вони зробили панцирі, панцир С, все в нас буде закривати. Нічого не закриває, б'ють С-400, б'ють і панцир С, і все це руйнується. І виходить, що росіянам, навіть якщо вони починають перетягувати ці системи десь кудись щось, то ця система, вона взагалі, їй дуже важко, майже неможливо там щось захистити. І тоді виникає питання, може Байден тому і казав, що жодним чином там ніколи там не бити по Москві, не бити по Кремлю, тому що може розуміє, що там все пролетить. Да? Але тоді виявляється питання, а що ж там буде з дачами Геленджика, там з бункерами Путіна в інших містах? Якщо ви пам'ятаєте, скільки панцирів було відвантажено на кришу Міноборони, коли наші безпілотники перші рази залітали в Москву. Там же ж стояло там безліч цих систем. А на острові, Лосіний остров, мабуть, він називається, якщо не помиляюсь. А на Лосіному острові взагалі розташували комплекс чи то С-300, чи то С-400.
Ну, і виявляється, що це все не працює проти таких Тобто, чи засобів. можемо ми сказати, що російські С-300, С-400, ну їм просто не вистачає потенціалу для збиття атакамсів? Навіть не потенціалу, а можливості. Угу. Потенціал, коли це можеш його збільшити, він тоді буде виконувати свою роботу. А тут взагалі вона не може. Тобто технічної можливості нема. Це значно страшніше, ніж потенціал. Потенціал можна наростити. Ну, тобто ці системи модифікувати росіянам практично неможливо, так? Неможливо. Там зовсім інша система наведення, там зовсім по-іншому працює, там зовсім інша конструкція цієї ракети. Угу. Там все по-іншому. Ну і знаєте, у мене тут виникає таке питання. Якщо дивитись на стратегію Збройних сил України, коли ми вже дійсно маємо дуже багато ударів по російським і ППО в Криму, і військовим об'єктам, і так далі, чи можемо ми сказати про те, що, якщо я зараз не розкриваю якусь там військову тайну, я сподіваюсь, ми просто зараз знищуємо російські системи протиповітряної оборони, російські військові об'єкти якомога більше, як ми можемо, та щоб надалі вже знищити далекобійними ракетами Керченський міст і таким чином просто ізолювати півострів від Російської Федерації? Я взагалі вважаю, що Керченський міст будуть вражати не якимось там просто ракетами. Да? Думаю, що це буде дуже комбінована серйозна атака. Вона може бути там не 5 хвилин, і може навіть не годину. Я думаю, що там будуть і надводні дрони, і повітряні БПЛА, будуть і всі види ракет. І остаточне враження, я думаю, буде нанесено все ж таки бомбою з F-16. Або з літака, з якогось літака. Тому що там треба занести вибухівку в конкретне місце з конкретною точністю дуже високою. І вразити це, навіть там тими ракетами «Шахед» з фугасами, або навіть якщо нам там німці передадуть «Таурус», то я не впевнений, що там одним «Таурусом» можна буде обійтися для того, щоб зрушити. Треба бити в основу цієї арки. От я, як людина, яка колись займалася питаннями міцності, я вам скажу, що от по схемі це повинно бити в цю опору арки. От тоді він буде дійсно зруйнований. І тоді його не за місяць, ні за два не відновлять. А краще це робити з двох боків. Якщо це буде зроблено, то Кримського моста, вважайте, нема. Але треба залишити там маленьку таку пішохідну або велосипедну там доріжку, щоб росіяни могли там швидко бігти, щоб вони там не треба нам було на них витрачати зусилля в Криму. Щоб так спокійно бігли там, з нормальною там марафонською швидкістю, нехай біжуть. Так, до цього навіть призиває вже і Меджліс кримськотатарського народу, і лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. І про колаборантів мова йде, і про всіх тих колонізаторів, які заїхали на територію півострова незаконним чином з початку її окупації. Ви сказали про F-16. Раз що в мене в ефірі експерт з авіації, я не можу не спитати декілька питань щодо F-16. Чи бачимо ми зараз тенденцію вже використовування цих літаків? Там все зрозуміло. Питання, коли в нас буде необхідна кількість пілотів, тому що виявилось, що американці казали, що нам буде важко навчати пілотів, але а наші європейські партнери казали, що нема питань, нема проблем, зараз все ми вас навчимо. Чи то в червні, чи то в липні Зеленський прилітав до Парижу, зустрічався з Макроном минулого року, я маю на увазі. Так. Зустрічався, а десь з травня почалися вже конкретні розмови про необхідність передачі українцям F-16, про необхідність навчання, оце вже почалося. І Макрон так каже, вам же там треба буде навчати ваших пілотів. Дійсно, треба буде навчати. Хоч завтрашнього дня присилайте пілотів, будемо їх навчати. Я так думаю, як це буде? Там F-16 нема, да? Як можна навчати, якщо немає F-16? І виявилось, що фактично діяла тільки данська школа пілотів. Те, що навчалися в Британії, це навчалися взагалі всім системам, там, правилам, регламентам.
підсилювали англійську технічну авіаційну. Це не просте питання, тому що там, якщо я коли ще вчився в інституті і починав працювати, і з цією термінологією зіштовхувався, там треба розуміти дуже швидко, розуміти на рівні, от ми кажемо СРСР, ми розуміємо, що це таке, да? Нам не треба там розшифровувати, що це таке. Ми знаємо там, інші такі скорочення. Абревіатури, так. Абревіатура. А там взагалі майже все там на абревіатурах. Да? І це треба розуміти дуже добре. Так от виявилося, що ані Британія, ані Франція, вони ж не мають літаків F-16, і відповідно не можуть їх навчати. І єдина країна, яка могла навчати, це Данія. І єдине, що ми там змогли пристроїти наших хлопців, там виїхала група 70 фахівців, але тільки 8 пілотів, а всі інші технарі. І американці тоді взяли групу наших пілотів, 12 чоловік, і почали навчати їх там у себе в Аризоні. І вони там домовились, вони там нас запустили, скажімо так, поза чергою. І коли вони зараз кажуть, що в нас немає такої можливості, то це правда. Авіаційна база, яку намагалися там запустити в Румунії, її в листопаді минулого року відкрили, але процедуру навчання вона не почала робити. Нідерланди передали туди, якщо не помиляюсь, чи то 5, чи то 6 літаків, і зараз база готується до прийняття пілотів для того, щоб їх починати навчати. Я не знаю, як скоро вона зможе бути запущена в роботу, але у нас дійсно на все про все там 20 пілотів. Це в найкращому випадку у нас буде працювати ескадрилья. Ескадрилья заходити це маловато. Тепер по термінам, зважаючи на те, що я не знаю, коли закінчать датські наші хлопці, які там в Данії навчаються, але є конкретне повідомлення, що наші пілоти в Аризоні закінчують в вересні, і тоді, відповідно, нам, я думаю, що раніше, ніж жовтень, кінець вересня, а може і листопад, нам нема на що очікувати з точки зору F-16. А те, що Нідерланди заявляють, що ми там через 2 тижні, на протязі 2 тижнів передамо Україні літаки, то вони їх можуть передати там і в Польщі, і в Румунії, і де завгодно. Тому що процес навчання і процес передачі літаків – це незалежні процеси. Тому їх можна розривати в часі, а ми створюємо у себе там хибні ілюзії, що от завтра з'являться F-16 і полетять. Тому що ми дуже хочемо, тому що ми себе підготували ці ілюзії. А знаєте, у мене тут ще таке запитання. Нещодавно Швеція заявила про те, що вона передасть нам радіолокаційний розвідний літак та АСК-890, якщо я не помиляюсь, це на кшталт російського А-50, так? Чи цей літак, чи ні, чи можливо я помиляюсь? Десь так, от на загальному рівні десь так. Тобто це літак дальнього радіолокаційного виявлення. Там вся специфіка в тому, що він зроблений на базі не важкого Іл-76, а не на базі там важкого Боїнга, як це зроблена система АВАКС американська. Там це великий літак, там сидить десь 40 людей, які там і командний пункт, і ситуаційна комната, і аналіз цієї ситуації, і таке інше. І там пілотів тільки 6 людей, 6 пілотів. І над ним такий великий гриб обертається. Та конструкція, яка там біля, за крилом стоїть такий грибочок, такий пляжний. Така ж система, основана на обертанні самого локатора, вона застосовується в А-50У. А шведи, коли почали займатися цим питанням, вони прийшли до висновку, що купувати або виробляти щось на кшталт АВАКСа, це така складна і дорога справа. Вони вирішили, якщо ж ми шведи, то ми ж повинні бути розумними, навіщо нам ця бандура, яка буде тут обертатися, да? І вони зробили радари, які дозволяють робити все те, що робить оцей обертаючийся радар, але це було інше покоління. Для цього вони взяли кращу авіаційну компанію Швеції Saab, поєднали її з кращою телекомунікаційною компанією Ericsson, пам'ятаєте всі наші телефончики, там розкладушки, таке інше.
Ericsson. Це п'ятірка, вона входить в п'ятірку найкращих телекомунікаційних компаній світу. І вони зробили такий літак. Потім вони його трохи модернізували. І в результаті вони зробили літак, який дозволяє зараз бачити, після відповідних модернізацій, кажуть шведи, що нам саме така дістанеться. Він дозволяє бачити на десь 450-500 кілометрів. Це залежить від розміру цілі, від того, як ціль може відбивати радіосигнал. І це знімає дуже багато питань, які, наприклад, у мене були. Тому що сказати, що в процесі модернізації літаків, які нам передають наші північно-західні партнери європейці, там Нідерланди, Данія, Бельгія, Швеція, це невідомо, які там літаки. Невідомо, який там стан цих літаків саме з точки зору радіолокатора. Так. Якщо радіолокатор цього літака буде меншого радіусу дії, ніж локатор російського Су-35, і якщо в нього буде ракета, яка не зможе бити далі, ніж ракета Су-35, то яке протистояння може бути в повітрі? Це буде не протистояння, це буде просто розстріл. Да? А от коли з'являється оцей шведський літак дальнього радіолокаційного виявлення САП-340, ACC-890, то, що вони назвали, то він це питання вирішує, тому що з системою інформаційного обміну Link-16 він бачить дуже далеко, і потім він цю інформацію передає, і пілот бачить на своєму екрані, де що розташовано, не за допомогою свого радару, а за допомогою радару, який літає за ним. Да? І він дає ціле вказання на ракету, яка може бити на велику відстань, якщо ця ракета пристосована до великої відстані. Зрозуміло. Тобто, коли к нам приїдуть вже F-16 і буде цей літак, можна сказати, що ці літаки вони будуть ще більше посилювати F-16, які в нас будуть, правильно? У нас буквально 3 хвилинки, і у мене ще одне запитання, яке я хотіла поставити, бо дуже багато наших глядачів цікавляться. А де байрактари? Дійсно, з початку війни вони були на слуху, всі казали, говорили, розмовляли, навіть ці ефіри, там байрактари. А зараз останнім часом ми не маємо дуже багато новин, навіть зовсім не маємо новин щодо використовування байрактарів безпосередньо на фронті. А де вони дійсно, чи здійснюють вони зараз якусь діяльність? Наскільки мені відомо, зараз байрактари не працюють, тому що вони в тих умовах, які зараз є, вони свої функції виконувати не можуть. Їх просто збивають, тому що оця концепція, світова концепція, що є якісь дрони, які там літають дуже далеко, дуже високо, дуже непомітні радіолокаційно і все інше, і вони там бачать, воно працювало до того часу, поки не з'явилися сучасні засоби ППО, які дібралися до тих дистанцій, де можуть дістати байрактари. Дякую вам дуже. Дякую. Çok sağ olun, що знайшли час, приєднались до нашого ефіру. Я сподіваюся, зустрінемось в інших ефірах першого кримстарського телеканалу. Так, взаємно. Дякую вам дуже. Так, Костянтин Криволап був з нами на прямому зв'язку, експерт з питань авіації. Ну, а ми переходимо до другої частини нашого ефіру, де будемо розмовляти про найактуальніші та найостанніші події, які сталися на міжнародній арені. Зокрема, про зустрічі президента України Володимира Зеленського як з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном, з Байденом, та про зустріч, яка станеться вже у четвер, 13 червня, з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом в Італії. І ці та інші питання, а також саміт миру, ми будемо обговорювати з паном Володимиром Солов'яним. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Керівник групи аналізу гібридних загроз Українського кризового медіа-центру, доктор філософії. Пане Володимире, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго дня. Доброго дня. Так, дякую, що приєднались до нашого ефіру. І я би хотіла почати з такої новини. Президент України Володимир Зеленський
нещодавно, ви знаєте, зараз він здійснює дуже багато зустрічей та візит в Європу. Там зустрічаються і з Шольцем, і з Макроном, і з Байденом, і так далі. І він там завжди говорить про саміт миру і про необхідність проведення цього саміту. Вже стало відомо, що більше 90 делегацій там будуть присутні. І він нещодавно відповів на запитання, чи зможе саміт миру у Швейцарії завершити війну в Україні. Саміт миру в Швейцарії, на думку Зеленського, це перший крок до завершення війни, і ми повинні дати шанс дипломатії, сказав Володимир Зеленський. Що це означає? Що означає це, що на саміту миру, дійсно, дипломатичним шляхом можна вирішити російсько-українську війну, або ж все ж таки це питання буде обговорюватися і, можливо, якась там дорожна карта буде розроблена? Звісно, що на даному етапі, коли ставки зросли, і ми бачимо, що Росія лише посилює тиск і на лінії фронту, і періодично включає ядерний шантаж, і звісно, що в сфері інформації та пропаганди активно працює на роз'єднання аудиторії Заходу і протидію постачанню зброї Україні. Тобто також продовжуються регулярні ракетні обстріли, і Росія намагається вивести з ладу українську енергетику. Тому ми спостерігаємо лише посилення риторики та відповідних дій, які супроводжують зростання ставок з боку російського керівництва. І в цій ситуації навряд чи можна говорити про те, що саміт дипломатичний і, власне, дипломатія на даному етапі війни можуть принести бажаний результат і певним чином вплинути на рішучість Росії надалі продовжувати агресію проти України. Однак ми не можемо забувати, як Україна, як сторона війни, важливість дипломатичного фронту, оскільки світ не обмежується виключно країнами Заходу, нашими партнерами, які надають Україні безпосередню допомогу. Звісно, що є великий кластер країн не Заходу, так званого глобального півдня, і Україна повинна активізувати свою роботу з цими країнами, оскільки, по-перше, завдяки залученню країн так званого глобального півдня Росія входить в санкції, і це дозволяє продовжувати агресію проти України. Тобто тут мова і не лише про фінансові надходження, завдяки яким російська армія поповнюється добровольцями та рекрутерами, так і цей постійний фінансовий потік, він дозволяє Росії підтримувати достатню чисельність свого угрупування окупаційного на території України. Але і в першу чергу це поставки технологій, чіпи, різні технології, які забезпечують російський оборонний промисловий комплекс. І ці поставки здійснюються в основному через азійські країни, а саме країни Азії, в першу чергу, і більшою мірою саме завдяки тому, що ці країни слугують, так би мовити, містком передачі і закупівлі західних технологій, які потрапляють потім в російські ракети. Це є запорукою збільшення точності російських ракет, на жаль, і ми бачимо, що Росія, попри уже понад 2 роки санкцій, які діють проти російського ВПК, вона продовжує нарощувати виробництво ракет. Так, можливо, темпи не такі, на які сподівався Кремль, однак, звісно, що навіть поточних об'ємів їх вистачає для того, щоб виснажувати українську цивільну інфраструктуру та завдавати ударів по тилах українських збройних сил. Тож, можливо, в рамках цього... Так, вибачте. Активізувати роботу з країнами глобального півдня, і цей саміт є саме таким важливим майданчиком, на якому варто позиціонувати свою адженду, свій порядок денний, і цей саміт може бути таким стартовим майданчиком, на якому ми зробимо, і матимемо певний
матеріал для аналізу того, як країни глобального півдня оцінюють перспективи війни, який рівень залученості вони делегують на цей саміт, і відповідно як ми можемо розвивати наші двосторонні відносини. Просто мені здається, що країни глобального півдня, вони в російсько-українській війні побачили шанс для себе, ну, як мінімум, для закупівлі російської нафти, яка дуже упала в ціні. Та? Наприклад, Індія останнім часом ми бачимо, як вона дуже багато закуповує російську нафту, тільки тому, що вона дійсно впала в ціні і використовує російсько-українську війну на свою вигоду. Так, на жаль, ми зіштовхнулися з реальністю, коли колишні колонії західних країн, колонії 19-го, початку 20-го століття, вони фактично сприяють неоколоніальній політиці Росії, так, і останній імперії на карті світу. Ось такий парадокс, але, на жаль, гроші правлять світом, і більшість країн глобального півдня переслідують саме свої такі корисливі мотиви. І саме тому частково замисел цього форуму, так, форуму, на якому планувалося більшою мірою пропагувати та відстоювати 10 пунктів української візії миру, так, які були представлені ще в 22-му році президентом Володимиром Зеленським, вони лише частково відображені в адженді саміту, який відбудеться за декілька днів, і за повідомленнями преси та заявами офіційних представників на порядок денний буде винесено і відображено в офіційних документах лише такі питання, як ядерна безпека, гуманітарна та продовольча, оскільки вони відповідають інтересам, власне, країн глобального півдня, які залежать від поставок продовольства, від безпеки торгових шляхів, і це знаходить таке відображення в інтересах, національних інтересах цих країн. В той же час важливий аспект саме ядерна безпека. Тут ми особливу увагу приділяємо такому об'єкту, як Запорізька атомна станція, яка перебуває під окупацією російських сил. І це є таким реферансом в сторону Китаю, який в свій мирний план, як ми знаємо, який був представлений на річницю початку повномасштабної російсько-української війни. А цей план був представлений Китаєм, і він включає також і питання ядерної безпеки. І на Заході багато хто ставить в заслугу Китаю саме стримування російських погроз застосування ядерної зброї, які, звісно, є прямим шантажем, за яким не стоїть, на переконанні більшості експертного середовища, реальних намірів Росії застосувати проти України тактичну чи тим більше стратегічну ядерну зброю. Однак на Заході ці аргументи працюють, і Китай за спостереженнями багатьох аналітиків відіграв в цьому контексті досить конструктивну роль. Однак вона Але все ж таки відмовилась приїхати на саміт. Так, власне, про це я і хотів би зазначити, що на даному етапі Китай все більше виступає не просто союзником Росії, а намагається модерувати цей конфлікт. І в цьому контексті Росія, яка лише посилює свою економічну залежність від Китаю, вона вже виступає проксі-гравцем, тобто залежить від волі Китаю. І, звісно, що в першу чергу Росія потрапила в залежність від поставок технологій з Китаю, без яких її ВПК не зможе потягнути цю війну. І очевидно, що без підтримки Китаю Росія вже колапсувала би у військовому відношенні. Однак Китай розглядає війну між Україною та Росією як елемент глобального пазлу протистояння з Сполученими Штатами Америки, і це накладається на його інформаційну війну проти Заходу. Ну, знаєте, мені тут
цікаво те, наскільки це все, цей саміт та форум і так далі, він буде ефективний. Навіть коли ми кажемо про ядерну небезпеку, і там, звичайно, будуть говорити про те, що Росія там шантажує і так далі, що погано, це не можна робити. Знову ми будемо чути там заяви про ми підтримуємо територіальну цілісність України, Росія агресор, Росія там тоталітарна держава і так далі. І це дуже гарно, це дуже круті заяви. Дійсно, це дуже важливо все це сказати. Але Росія там представлена не буде, Китай там представлений не буде. Навіть ісламські країни, вони теж там не будуть представлені, тому що вони заявили про те, що якщо Росії нема про що говорити. Тобто, цим чи саміт буде відрізнятися від, наприклад, там засідання Організації Об'єднаних Націй, де представники цих країн, делегації і так далі знову кажуть, там читають доклади про неприпустимість російської окупації і так далі, і так далі. Мені просто дійсно цікаво, чим воно буде відрізнятися, що може обговорювати там президент України Володимир Зеленський з країнами, представниками цих країн, що він не обговорює при там двосторонніх зустрічах з ними і так далі. В першу чергу для України важливо зруйнувати міф російської пропаганди, що Україну підтримують лише країни Заходу. Уже фіксація в інформаційному просторі чисельності делегацій країн незахідних країн, а це десятки країн, тобто загальна чисельність делегацій передбачається близько 80-90. Це є свідченням того, що фактично теза Росії про те, що вона стоїть на стороні глобальної більшості, так званої, вона є абсолютно беззмістовною. Тому для української дипломатії дуже важливим було досягнення саме досить такого чисельного представництва країн на цьому саміті, попри те, що, можливо, рівень представництва він не настільки високий, як це очікувалося заздалегідь, однак ми бачимо, що тут вплинула саме позиція Китаю і активні заходи Росії щодо переконання її найближчих економічних партнерів, а саме країни, які входять до економічного об'єднання БРІКС, не брати участі в цьому саміті. І тут я би хотів зазначити, що це є в першу чергу саміт про діалог з країнами глобального півдня і намагання знайти ті точки дотику, які дозволять вибудувати єдину стратегію стримування Росії в різних регіонах. І ми бачимо, що ця стратегія приносить певні дивіденди, оскільки ми, як Україна, здобуває власний досвід комунікації з країнами глобального півдня і отримує безпосередню підтримку від тих країн, з якими, на жаль, в тій чи іншій мірі відносини двосторонні не розвивалися на достатньо високому рівні протягом останніх 30 років. І такими прикладами є і Аргентина, і Чилі в Латинській Америці, і деякі африканські країни, які присутні в форматі Рамштайну і забезпечують і певним чином передавали Україні озброєння. Тобто точки дотику знаходяться, і важливо відзначити, що цей саміт він не буде останнім, тобто йде мова про щорічні подібні саміти. І звісно, що в подальшому, коли будуть створені умови для примушення Росії до справедливого миру, і це є, власне, стратегією Заходу, тоді саме такий захід, як форум миру, на якому будуть представлені країни, в тому числі глобального півдня, він може стати новим Версалем чи новим Віднем, за аналогією з системами міжнародних договорів чи новою Ялтою. Хоча, звісно, що це не та Ялта, на яку Путін розраховував, коли розпочинав свою агресію проти України. Створення такого біполярного світу. Так, що Україна повинна уникати безпосередньої аналогії і залученості, щоб нас не сприймали як безпосередню частину лише західних країн в країнах глобального півдня, і тому важливо забезпечити цю участь
і Індії, в тому числі, і Китаю в Ну, тобто це переговорах, така які демонстрація фіналізують. суб'єктності, так, зрозуміло, демонстрація суб'єктності української держави. Так, це дуже важливо, але Так, що у мене ще є кілька питань, тому я хочу встигнути. У мене залишається більш ніж 10 хвилин. І стало відомо, що в четвер президент України Володимир Зеленський зустрінеться на полях саміту G7 в Італії з президентом США Джозефом Байденом. Про це повідомив речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він зазначив, що на зустрічі G7 наприкінці цього тижня США продовжить чітко і ясно заявляти про прихильність до України. У цьому контексті він зазначив, що у четвер президенти Байден і Зеленський обговорять нашу рішучу підтримку України зараз і в майбутньому. Це означає подальшу підтримку в рамках військової, фінансової, технічної, дипломатичної допомоги, чи, можливо, там будуть якісь підписані договори, про які ми ще не знаємо? Ведуться переговори про підписання угоди про безпекової угоди між Україною та Сполученими Штатами. Однак, звісно, що це не є угода, яка надасть Україні певні гарантії на кшталт тих, які діють стосовно з боку Сполучених Штатів стосовно Кореї, Японії чи Філіппін. Це скоріше буде аналогом тих безпекових угод, які були підписані з рядом країн Європи, і таким першочерговим завданням є забезпечення сталості підтримки України, в першу чергу в сфері військово-промислового комплексу. Однак саме на даному етапі зустріч президентів України та Сполучених Штатів важлива з огляду на ті пакети підтримки, які Сполучені Штати виділяють Україні найближчим часом, і в сфері підтримки енергетики це більше 850 мільйонів доларів, які надійдуть на потреби української енергетики. Це і черговий пакет у розмірі 270 мільйонів. Саме військовий пакет допомоги, який йде в доповнення вже до більше 2 мільярдів, які були виділені в рамках того фінансування, яке Конгрес затвердив наприкінці квітня. Тобто ми бачимо, що пакети допомоги вони стабільно надходять, і дуже важливо цю допомогу координувати. І також важливо відзначити, що була анонсована передача з боку Сполучених Штатів ще одної батареї систем Patriot. Це є дуже актуальним першочерговим актом підтримки з боку Сполучених Штатів, оскільки саме в системах протиповітряної оборони є великий дефіцит, і немає сенсу говорити про певні терміни чи фінансові об'єми щодо відновлення української інфраструктури, якщо не забезпечено достатній рівень протиповітряної оборони. І, власне, я хотів би тут нагадати тут дуже слушні слова президента Зеленського, що дешевше надати Україні достатню кількість систем протиповітряної оборони, ніж рахувати збитки і потім відновлювати те, що Росія зруйнує на землі. Звісно, що достатніх систем їх просто не існує і не може існувати в умовах тотальної війни. Однак хоча б прикрити основні центри логістичні, найбільші міста, тому що окрім Києва в Україні, на жаль, не забезпечений ешелонований захист протиповітряних систем в інших містах. Є окремі батареї розгорнуті, САМ-Ті, РСТ, однак, на жаль, саме Петріоти забезпечують більш стабільний та більш точний рівень ураження та захисту проти балістики, яку Росія застосовує дуже активно і проти Харкова, і проти Одеси та аеропортів, які готуються до того, щоб стати частиною інфраструктури, яка забезпечить польоти F-16 незабаром.
Ну, будемо слідкувати за зустрічю і, звичайно, коли будуть новини, ще будемо обговорювати в рамках нашого ефіру. А поки що у нас буквально 5 хвилин. Ну от з'явилась дуже цікава новина від Вірменії. Там Пашинян каже, що Вірменія вийде з ОДКБ. Він заявив, що країна вийде з організації договору про колективну безпеку де-факто контрольованого Росією військового цього альянсу. Ну, це дуже цікаво. Чи можемо ми казати про те, що все ОДКБ, вона потихеньку вже зруйновується, особливо якщо дійсно Вірменія буде виходити з нього? Ні, звісно, що організація не зруйнується внаслідок виходу Вірменії. По-перше, цей процес ще може тривати досить довго в часі, тому не слід забігати наперед. Однак ця заява Пашиняна, вона не виникла на рівному місці. Звичайно. Передумовою є поразка Вірменії в війні 2020 року проти Азербайджану і втрати контролю над територіями Нагорного Карабаху. І звісно, що в цих заявах Пашиняна проглядається розчарування позиції Москвою, яка, на думку вірменського керівництва, не забезпечила достатній рівень підтримки Вірменії в війні 2020 року і в подальшому етапі делімітації державних кордонів, коли Вірменія фактично опинилася сам на сам з Азербайджаном, і власне Баку завдяки досить таки значній фінансовому забезпеченню завдяки енергоносіям купував у Росії озброєння, і це створило перевагу на полі бою над Вірменією. І власне ми бачимо на прикладі війни 2020 року, як Росія може здавати інтереси своїх союзників виключно через фінансові питання. Так, в той же час ми бачимо активізацію присутності Туреччини в регіоні Центральної Азії. А нагадаю, що до складу ОДКБ входять такі країни, як Казахстан, Таджикистан, Киргизстан, і вони взаємодіють активно з Туреччиною в рамках так званого проекту Великого Турану. Тобто це не оформлено в певний рамковий договір чи угоду або організацію, однак існує загальна ідея активізації безпекових навчань і обміну досвідом. Тому ми бачимо, що фактично в рамках ОДКБ деякі країни, організації діяли або підтримували протилежну сторону, сторону, яку Вірменія інтерпретує як своїх потенційних або діючих ворогів. А також складні відносини склалися в рамках ОДКБ у Вірменії з Білорусією, і це пов'язано з питаннями керівництва організації, тому що кожного року обирається генсек організації, і Білорусь, на думку Вірменії, не відігравала ту роль, яку ОДКБ мало би як безпекова організація забезпечити допомогу Вірменії. Тому тут наклалося цілий ряд факторів, які обумовлюють таку риторику Пашиняна. Однак на наступні тижні, місяці побачимо, яка буде реакція Росії, чи допустить Москва виходу одної країни з цієї організації, яка є, звісно, що... Бо це може просто запустити ефект доміно, я так розумію, в країнах Середньої Азії тощо. Навряд чи у інших учасників ОДКБ є наміри виходити з ОДКБ. Країни Центральної Азії зберігають умовний проросійський нейтралітет, вони фактично заробляють на російсько-українській війні через поставки технологій, через поставки підсанкційних товарів в Росію. І у них немає жодних намірів псувати відносини з Москвою, тому що це вдарить по їхній національній економіці, це спричинить санкції з боку Росії, що, враховуючи велику кількість заробітчан з країн Центральної Азії,
які працюють в Росії, це буде дуже серйозним соціальним викликом для центральноазійських режимів. Дякую. Тому я не прогнозую, що ОДКБ як організація постраждає від внаслідок виходу Вірменії. Тим більше, Дякую. що власне основою цієї організації є Збройні Сили Росії, і лише Москва вирішує долю залученості Дякую. сил Та, ОДКБ зрозуміло. в тих Дякую вам регіонах. дуже, пане Володимире Чохсаглин, що знайшли час та приєдналися до нашого ефіру. Володимир Солов'ян був з нами на прямому зв'язку, керівник групи аналізу гібридних загроз Українського кризового медіа-центру, доктор філософії. Залишайтесь з Першим кримськотатарським.